Сьогодні відзначаємо старий новий рік. Свята тривають, і знову час Діду Морозу вирушати до дітей. Найстарший в Україні Дід Мороз живе у Тернополі. Йому 78 років. І уже 58 із них він розважає і обдаровує малечу. Михайло Безпалько життя не уявляє без улюбленої ролі та образу. Про своє покликання він розповів нашій знімальній групі. Чу-чу, як ви нас Снігурочкою гукали. Ми до вас теж поспішали, щоб вас всіх тут привітати. З Новим роком вас, малята, любі хлопчики, дівчатка. На зустріч з цим Дідом Морозом малята з нетерпінням чекають цілий рік. Я кожного року приходжу сюди, і ми граємося з Дідом Морозом. Дід Мороз, він завжди добрий і завжди в одному вигляді. І він прийшов такий, як я його представляла. Сподобалося те, що він щедрий, він все може роздати дітям подарки. Якби грали ігри, то він дітей не обідав і дав гравцям теж подарунки. Мені сподобався Дід Мороз, він був гарний, веселий, високий, з білою бородою. Дитячу любов славнозвісний тернопільський Дід Мороз заслужив, бо всього себе віддає маленьким глядачам. Ними і для них він живе. Як розповідає Михайло Безпалько, його робота – це свято не тільки для малечі, а й для нього самого. Мені приємно, коли я вхожу в зал і повно дітей. Не 50, не 60. Мені легше глянути, коли до 400, до 500 дітей. От тоді я відчув, що це свято. Багато батьків. І коли діти приходять в карнавальних костюмчиках, а потім розчаровуєшся, тому що нема, що дати дитині за карнавальний костюмчик. Але ж справжній Дід Мороз не може розчарувати дитину. І тоді доводиться фантазувати. Який вихід? А біля ялинки стоїш і знімаєш іграшку з ялинки. І дитина з задоволенням і бере. Але треба прибавутку сказати, що з цієї іграшки з 31 на 1 пролине новорічна казочка. Дитина вірить. Крім того, що бездоганно грає, сам гримується і сам шиє сценічний одяг. Актор каже, головне, щоб його шуба була тепла. Та не до тіла, а кольором. Аби малеча навіть від дотику до неї зігрілася. Талантом Михайла Безпалька захоплюються не тільки діти, а й дорослі. Особливо колеги. Я пам'ятаю, я приїздив сюди на постановки з іншого театру. Я очолював тоді Чернівецький театр. І художній керівник Тернопільського театру Михайло Форгель, ідучи коридорами театру цього, раптом ставав під стіну, бо проходив Михайло Антонович Безпалько в одязі, значить, Діда Мороза. Я кажу: Михайле, а що, як, чому так? В ті дні, коли приходить Новий рік, Різдво, Різдвяні свята, в театрі є один художній керівник – Михайло Безпалько. Ось він тут, гусар з вусами. Ну, просто всі млівали заслуженим артистом України Богданом Стецьком. Тут, здається, Влада Темрява. Тобто, бачите, перевтілення, власне, образ, і він вміє створити за допомогою гриму, перуки. Ось таке. Тут таким ще от він був, це ще зовсім молодшим. Мабуть, я ще дитиною була на тих новорічних дійствах. І не знала, що це Дід Мороз. І я свято вірила, що це дійсно отакий, бо він вміє так харизматично, так перетілитися в його роль, що інколи він вже сам думає, що він насправді Дід Мороз. Бувши викладачем по гриму, він вміє накласти грим, порадити щось і вміє епізодичну роль так прикрасити. Актори запевняють, що працювати з Безпальком – велика честь і впевненість, що вистава пройде успішно. Вперше у ролі Снігуроньки з'явилася перед малечою Наталя Кубишин. Перед виходом до дітей не хвилювалася, бо поруч з нею – найдосвідченіший український Дід Мороз. Я завжди дивилася його вистави, а зараз відчула насправді, як з ним добре працювати. Людина, яка знає наперед, як, що має бути, завжди такий спокійний, врівноважений. Для актора це дуже важливо – підтримка, тому що коли за кулісами знаходишся, потрібна дійсна підтримка, якесь добре слово перед самим виходом. Це людина, яка може заспокоїти, завжди скаже добре слово і тому легко працювати. Рівних цьому Діду Морозу нема. На нього рівняються актори і мріють про зустріч діти. А сам Безпалько каже, хлібом його не годуй. Найбільша нагорода – бачити радість в дитячих очах.